Пиріжечки завжди у нас смачні, м'якенькі. По 5-6 годин на день у будинку, що на вулиці Маршала Суця у Запоріжжі, мешканки готують пиріжки. Голова ОСББ Ірина Коваленко каже, в асортименті смажені та духові. І всі для військових. Це духові. У нас готує їх Сніжана з маком та з яблуками. Десь тут 130 готових виробів. Десь 200 пиріжків принесли з 8-го поверху, дівчата наготували 196. І ми тут напекли, бо 5 замісів – це десь 300-350 пиріжків виходить. Вот. А оце, я вам казала, у нас там Лідія, вона випекає отакі рулети яблучні. Готують пиріжки 5-6 квартир у будинку раз на тиждень, розповідає Ірина. До приготування долучається і Сніжана Мазай – жінка-переселенка з Мелітопольського району області. Я була кухарем. От, ну, це в мене від бабусі, от, я люблю цим займатися. За власним рецептом готуєте? Так, за власним, але я його нікому не розказую. Я готувала пиріжки з яблуками та з маком. Пекти почали 3 місяці тому, аби допомогти військовим, каже Ірина Коваленко. Пиріжки передають захисникам на Запорізький, Херсонський та Лиманокуп'янський напрямки. Кажуть, іноді навіть води нема. Нагріли, кажуть, звичайну воду на оцій свічці. Пиріжком закусили, вас спомнили. І довольні від душі. Якщо вони просять, як їм відмовити? Такий холод, господі, ми в теплі. Ми в теплі, ми сидимо. Ми втягнулися. Іноді у нас був одна неділя перерив. Дівчата ходять, ну коли вже будемо пекти? Уже у нас четвер, це як робочий день. Більшість продуктів купують власним коштом. Безоплатно отримують лише борошно від волонтерів та сироватку від місцевих фермерів, каже Ірина. У начинку кладуть капусту, печінку, картоплю з грибами, яблука та мак. От хлопчики, бачите, от вони отримали, це з Авдіївки. У нас волонтер приїжджав на Авдіївку, відсилали. От пиріжки напекли. Такі є. От у нас ця жіночка теж. Пече там у нього, бачите, одна напекла десь 250 штук. Готові пиріжки і булочки запаковують у коробки по 15-20 штук та передають волонтерам, які відвозять військовим. Ми на кожну коробочку наклеюємо такий, і тут у мене написаний телефон Viber для обратного зв'язку. І от коли вони отримують, іноді пишуть, такі смачні, я говорю, а фото? І фото вони нам присилають, що вони дуже смачні. Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини з Запоріжжя.